Коли мене питають, яка друга мова нам конче потрібна, безумовно, що перша мова і єдина державна мова у нас має бути українська. Ні про що інше у нас розмови не може бути. Це ніяк не прищемляє права інших мов. І мені приємно було дізнатися, що в зоні антитерористичної операції 62% військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають свою державу Україна, є російськомовні. І це найкраща відповідь Путіну, який нібито прийшов з вимогою звільнити російськомовних. Ні, ми захищаємо свою землю. І ті, хто говорить російською мовою, на русскому язикі, люблять Україну нічуть не менше, ніж я її люблю українською мовою.